Медведєв так охарактеризував переговори в Мінську заступник глави адміністрації президента Валерій Чалий. Зустріч нормандської четвірки з врегулювання кризи на Донбасі триває вже безпрецедентні 15 годин. Наразі невідомо жодних офіційних результатів. Україна стоїть на своєму. Беззаперечне припинення вогню, дотримання лінії розмежування, яка була узгоджена на вересневих мінських переговорах, виведення іноземних військ і контроль над кордоном. У Мінську працює наш спеціальний кореспондент Андрій Гетьман. Він на прямому зв'язку зі студією. Андрію, доброго ранку. Чи відомі наразі якісь результати переговорів? Моє повідомлення буде таким самим, як і протягом останніх годин. Переговори у Мінську тривають. Вони дійсно історичні, тому що так довго і настільки важливі переговори в історії дипломатії, ну, навряд чи можна згадати, навряд чи їх було дуже багато. Адже переговори почалися вчора о 6 вечора за київським часом. І от зараз ви зможете побачити зачинені двері, і в цьому кабінеті всю ніч працювали лідери нормандської четвірки. Це президент України Петро Порошенко, президент Росії Володимир Путін, канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Франції Франсуа Оланд. І якщо журналісти протягом ночі іноді знаходили час, можливість десь подрімати, то політики весь цей час вели надзвичайно напружені переговори, а їхні помічники знаходилися біля дверей, щоб у випадку необхідності надати необхідну інформацію. Наразі від Валерія Чалого, заступника голови адміністрації президента України, відомо, що розробляються два документи, і вони мають покласти край війні і сприяти стабільному перемир'ю. Точних деталей наразі невідомо. Так само, коли закінчаться переговори, прогнозувати неможливо, оскільки вже кілька разів були повідомлення, що от-от лідери вийдуть до преси і розкажуть про те, що вони домовлялися, але переговори затягуються. І, як от кажуть українські переговірники, йде справжня війна нервів. Але з нашого боку завдання дуже зрозуміле, тому що без угоди про перемир'я українці з Мінська повертатися не хочуть. Наразі відомо про певні розбіжності. Україна вимагає, аби була чітко визначена лінія розмежування. І, на думку Києва, це має бути згідно з мінськими домовленостями у вересні. Однак Росія робить все для того, щоб лінія розмежування була відсунута на ту, яка існує на даний момент. Тобто, щоб сепаратисти і контролювали ті території, які вони захопили протягом останніх місяців. Також офіційний Київ вимагає від Москви вивести війська з території нашої держави, однак Москва продовжує цинічно стверджувати, що її солдатів на території нашої країни немає. Ще одна чуттєва тема – це українсько-російський кордон. І Київ вважає, що його мають спільно контролювати Росія та Україна. Однак Москва наполягає на тому, щоб сепаратисти могли контролювати певні ділянки кордону. І четвертий пункт – це автономія Донбасу. Як відомо, Україна виступає за передачу досить великих повноважень місцевим владам. Але для цього мають бути проведені вільні вибори і за українськими законами. Водночас Москва вимагає певних гарантій, про які гарантії йдеться наразі невідомо. І наразі ми очікуємо, що вже, можливо, за півгодини, можливо, за годину лідери вийдуть з кімнати для переговорів. Буде це заява для преси, підписання якихось угод наразі точно невідомо, оскільки вся наша інформація ґрунтується на джерелах з делегацій. І про нові деталі очікуйте вже в наступних випусках фактів. Я вам дякую, Андрію. Це був Андрій Гетьман, наш кореспондент з Мінська. Він стежить за перебігом переговорів нормандської четвірки з врегулювання кризи на Донбасі.